Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі. Бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі слава возсилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я прийшов у цей світ на суд. Щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали. Почули це деякі фарисеї, що були при ньому і кажуть йому, невже і ми сліпі? Ісус їм сказав, якби ви були сліпими, гріха не мали б, але тому, що кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. істинно істинно кажу вам. Хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить воротьми, той є пастир овець, йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, йде поперед, поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього. Бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: «Істину, істину кажу вам: я є для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії й розбійники, і вівці не послухали їх. Я є ворота. Хто увійде через мене, спасеться, він увійде. Вийде і знайде пашу. Сьогоднішнє Євангеліє продовжує нас, учнів Ісуса, наче знайомити із Ним, неначе ще раз змушувати нас над тим, щоб застановитися, а ким є Господь? ким Ти є, Господи, по відношенню, по відношенню до мого життя, ким Ти є, як Ти себе називаєш, як Ти себе представляєш. В сьогоднішньому Євангелії розпочинаємо ще одну велику тему в Євангелії від Йоанна, в яких Ісус говорить про те, що Він є добрим пастирем, а сьогодні об'являє себе як той, хто є ворота. Тобто є ворота для овець, для тих, хто повірив Його слово і тих, хто йде за Його словом. Бачимо на початку перекопи, сьогодні власне цей контраст, як фарисеї і книжники. Цілковито не слухають і цілковито є упереджені до Його слова, неначе не, не знаходять нічого в його слові, що могло б їм бути до вподоби, що могло б їм примножити їхню віру, дозволити їм пізнавати, торкнутися Бога або побачити Бога по-новому. В цьому порівнянні до сліпців. Якщо б ви були сліпими від народження, ви б не мали гріха. Але тому, що вважаєте себе зрячими, тобто, що вже все знаєте, знаєте про Бога, ви є, ви є фахівцями від Бога, в тому маєте ваш гріх. Тому що, будучи зрячими, стаєте сліпими. І цікаве це, це порівняння, тому що в Євангеліях так дуже часто ті, хто були сліпими, насправді вірою бачили і очікували спасіння від Господа. А ті, хто були. Біля Ісуса навіть бачили великі чуда на свої власні очі, ставались очевидцями, далі залишалися із закритими серцями. Це тільки тому, що, як чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус каже, не вміли слухати Його голосу, не хотіли ввійти в ту браму, якою є Він, тобто не хотіли досвідчити Отця, так, як об'являв Ісус. Господи Ісусе! Ти є для нас брама. Допоможи нам, входячи в Твоє Слово, входячи в Твою присутність, зустрітися з Отцем і повернутися на оживлені Твоєю благодаттю, новими, які по-новому бачать і оновлюють світ, і по-новому свідчать Твоє Євангеліє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.